2,5 тисячі млинців, величезна кількість банок з консервацією, а печиво так взагалі вже ніхто й не рахує, скільки його було зроблено. Дівчата з села Семенівка приїхали до нашої студії. Це якраз ті дівчата, які готують і консервацію, і їжу, смаколики для наших бійців. Ми сьогодні розкажемо про їхню волонтерську діяльність, про те, скільки вже вони всього зробили, і як підключили і батьків, і родичів, і усіх односельчан, аби всім гуртком все це робити для наших захисників. Я дякую вам, що ви сьогодні з нами. Це дві сестрички Альона і Лілія Муха. Дівчата, ви з нами. І ще у нас в студії є ще отака кількість тих баночок, які ви теж з собою привезли, щоб показати, чим ви годуєте наших захисників. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ви почали займатися волонтерством? От, Альона, давайте з вас почнемо, так? Як прийшла ця думка до вас і з яких об'ємів ви почали? Так, ну, з перших днів війни ми почали, дуже багато пішло наших хлопців з села захищати нас, нашу країну. Ну, і ми вирішили допомагати. У нас був автоклав, ми мали автоклав. Почали робити кашу. До цього ми закривали в автоклаві, робили для себе робили тушонки різні. Ну, випічку. Мама наша працювала, вона взагалі повар. А оце каша, це та каша, про яку ви казали? Це ж та каша, так, яку ви робите. Ну, дивіться, що тут написано? Із Семенівки з любов'ю, слава ЗСУ написано, і такий от гарний козак, тобто це вже як марка торгівельна виглядає, ось села Семенівка. І можна відкривати цю кашу і їсти її вже готовою до вживання. Ось так це виглядає. А що то за каша? Яка каша? Там ми готуємо рис, готуємо гречневу кашу, там шмат м'яса. Піджарочка з моркови та цибулі. Я зараз іще покажу, просто інші, ще які є варіанти цих каш, вони відкриваються і просто вже готовим виглядом це можна робити. Так. Є шматочок м'яса, є піджарка, морква, цибуля, так? Так, підсолюємо все, ну вона вже готова для вживання. Готова для вживання. Так. І ще один варіант цієї каші. Так, є каші. Це хлопцям дуже зручно використовувати. Зручно. А де ви побачили, що так можна робити? В прошлому році, коли починали, то робили тільки в баночках, а потім ми всі сидимо в такий TikTok, як називається. Я побачила, такі дівчата теж готують, працюють, роблять такі каші. Ну, кажу своєму чоловіку, кажу, Сергій, ми можемо таке придбати, давай подивимося в інтернеті, де що можна придбати. Ну, і так ми придбали ці пакети, замовили, потім там спеціальний такий паяльник, який він цю кашку, цей пакетик закріплює. От, і накладаю в автоклав, ми придбали електроавтоклав нержавіючий, і так вийшло. Спробувала, в мене вийшло. Дуже зручно, хлопцям сподобалось, бо дуже багато хлопців у нас вдома загружаються. Також ми волонтерами передаємо, і тепер взагалі тільки просять таку кашу. В таких пакетах, то що їм зручно в рюкзаки її положити, воно не б'ється, баночку ж незручно. Ну, так от. Ось таку велику кількість, коли ви вже почали робити, це з якого періоду почали виготовляти? Ну, велику кількість ми почали виготовляти в цьому році. Це вже оці пішли в нас. Спочатку тільки почалося тепло, до цього ми готували. Як було холодно взимку, ми готували у пластикових відерцях, наварювали це вареники, там все готували. А почалось тепло, от я побачила таке в тіктоці і почали готувати, тільки пішло тепло, що воно повинно не портитися в хлопців, щоб воно в них довше лежало там і все. Це ну, так от ми. Так, а скажіть, будь ласка, Ліля, от скільки вже ваших односельчан приєдналося до вас, і як взагалі відбувається оце все виробництво? От ми бачимо зараз світлини, ми бачимо, скільки їжі різної ви готували, і що приєднуються люди різного віку до вас? Ну, дуже багато в селі в нас, дитсадочок приєднався, багато людей у нас працює, і вдома працюють, приходять, і добровільно
У вас вже такий відпрацьований графік є, так? Ви так. В один день на тиждень збираєте усе, що наготували. Як до того ви готуєтесь? Скільки ви усього можете приготувати за оцей тиждень до середи? Ми повен прицеп готуємо. Помимо, кожну середи по середу у нас такий день, ми домовилися в Світлогірській з Наталією Дзюрою. Там до неї під'їжджають самі хлопці, теж телефонують, загружаються, вони навіть вже в чергу стають, тому що не встигають готувати, там до неї з різних сел підвозять теж готову їду для хлопців. І ми от готуємо, це в нас повний прицеп в мене з машини, такий до легкового автомобілю. Ми його повністю забиваємо доверху, там такий тент. Дуже багато готуємо. Каш, наприклад, це в день. З кожного ранку встаю, це в мене зразу каша. Я ставлю в автоклав, щоб воно до вечора вичахло, можна було його відкрити. В мене виходить в один автоклав 85 пакетиків, 90, скільки, виходить його так заложу туди. Так. Потім Ліля все время готує квасолю. Це квасолька в нас за овочами, це просто на ульот. Ліля, а як ви її готуєте? Це ж довго треба відварювати, поки відвариш квасолю, поки потім... Ні, ми на ніч то в холодну воду її промиваємо, замачуємо, до ранку вона стоїть, робимо піджарку, там перець солодкий, морковка, цибулька, томати, все, перчим, солим. Угу. Проварюєте і також в автоклав? Ні, вручну я закриваю. Це вручну, готується вона вручну. Там у нас така... Кожного дня там виходить 4-фідерна кастрюля. По 53 баночки. 53 банки квасолі. Коли, які баночки в нас і менші, трохи більше. Кожен день готуємо. Готуємо, чим більше, тим краще, бо що ми то в середу відвозимо, а так до нас додому теж просяться хлопці, там ми можемо у вас взяти щось поїсти. Або волонтери звертаються з Кам'янського. Я на сторінку у Фейсбуці викладаю все, що ми готуємо. Кожного дня так знімаю. Тут Ліля готує квасольку, я зроблю кашу в автоклаві, там мама там пече сосиски в тісті. Це в нас кожен день. В основному кожного дня знімаю, так викладаю. Люди розуміють, що це хлопці, що воно готується кожен день, і так от дзвонять і замовляють. Нам на 40 чоловік, там, якщо можливо. Або скільки зможете, бо є, що на 200 чоловік у нас волонтери просять, дуже хлопцям там тяжко, важко, нема чого, будь ласка. І ми оце наготовлюємо, вже замовлення так прийняли, там за 3 дні ми оце наготовлюємо. А ось де продукти брати? Насправді це ж не так зараз все дешево. Так. Олія, фрукти, овочі і усе, що потрібно, там борошно, наприклад, це не дешево все коштує. А тим більше, якщо буде зараз ось холодніше, то вам ще доведеться і додатково витрачати електроенергію, тому що треба буде все це готувати. Де ви берете продукти? Продукти, гроші, все, що потрібно для того, щоб безкоштовно віддавати. Маємо головний спонсор у нас, це мій тато, наший тато Олександр Миколаївич Муха. Взагалі має свій бізнес, ми працюємо на землі, і він багато коштів вкладає, допомагає нам закупляти ті самі навіть баночки, все м'ясо. Сало ми теж закупляємо по-козацьки, молоко на млинці, все допомагає тато. Також багато дуже людей, коли це викладаю на сторінку у Фейсбуці, хтось побачить з села, привезе 10 банок молока, візьмемо, я дуже вдячна нашим односельцям, які дуже допомагають. Також вони і овочі підвезуть, взагалі допомагають, підвозять. Бачать. Якщо в когось є щось, можливо, там врожай, якоїсь фрукти, то вони можуть підвезти. Того ж перцю, часнику, а взагалом в цьому році ми насадили теж дуже багато своїх овочів, наймали людей теж, самі пололи. Того ж самого перцю, моркви, цибулі, буряка, помидорів, всього насадили, щоб було своє, бо дуже складно
десь щось його купити, бо ціни зараз. Звичайно, такі, що... ціни такі, що так. Але так, якщо всім селом зібратися, то вже буде легше. Я зараз покажу ті баночки з консервацією. Це варення, я так розумію, так? Так, це повидло. Яблучне. Так, яблучне повидло. Ми його взагалі дуже багато робимо, бо мама пече дуже багато пиріжків. І ще ми ж дівчатам розвозимо по домам, які готують, долучилися. Ми їх теж продукти завозимо, і вони нам допомагають хлопцям пекти. Угу. Я ще покажу, наші тут є сільські дівчата. Так, тут є ще дуже гарні такі ось помідорчики з цибулькою, з кропом. Так дуже гарно це виглядає. Маленькі такі ось чері. Це для, мабуть, для гурманів, так? Так, та ні, ми насадили, у нас їх багато, ми їх закривали, доки вони родили. Постійно кожен день там у нас. Угу. Так, ну тут ще є дуже багато всього різного. Аджика. Аджика, це, мабуть, взагалі красолька, треба, можна... Ліліна це ж. Оце Ліля, це ваша красолька. Так, угу. Дуже смачно виглядає. Тут і цибулька, перчик, томати ось разом з квасолькою. Тобто так, це такий буде повноцінний до кашки, мабуть, дуже класне доповнення. Її можна як і в борщ, можна і хлопці і так відкривають, і дяді. Дуже смачно, дуже смачно. Ну там ми ще бачили, що хлопці задоволені тим, що вони отримують. І це вже така серйозна справа, коли вони можуть відкрити ці пакунки. Ось ми бачимо, як вони вдячні. Всі так, подякували. Так, так. А розкажіть ще трошки про хлопців. Ось звідки вони? Ну, де, куди? Це ваші односельчани? Чи це вже вони там всі разом і ви вже не розділяєте, просто всім везете всім? Так, це, ну, тут є і односельчани також, а також є хлопці, ну, з Кам'янського, де, ну, теж вони, якби познайомилися, дружимо, де волонтери, хлопці, до хлопців везуть теж. Ну, а взагалі, ми їх всіх любимо і нікому не відмовляємо. Хто звертається, стараємося, ще жодного разу не було таке, щоб ми сказали, чи волонтера в нас немає, і ми не можемо, ми заморилися, нема чого дати. Стаємо, працюємо, то, що розуміємо, що хлопцям там тяжко, вони нас захищають. Я бачила отой ваш підвал, от погріб з величезною просто кількістю консервації. Це вже воно є. Так. Це цього літа ви зробили і результат вашої великої роботи і праці. Це важко, звичайно, це все зробити, це зібрати, виростити, перемити, потім простерилізувати і закатати. Тобто велика робота зроблена. Це тільки те, що стосується цих банок. А ще ви готуєте постійно вареники, млинці. Так, і... це вже починатимемо, все похолодає трішки, і вже будемо, і хлопцям буде дуже хотіти сісти, тому що холодно їм, треба буде зігрітися. І ми почнемо вже вареники, пиріжки жарені, і ковбаси, плови. В общем, все готовимо, що салати різні, починаємо там і морковчі готувати, по-моєму, того, що консервацію передаємо. Там кетчупи, макарони з окорочками, тушимо, все, все. Дівчата, робимо. А який голубці. Рекорд вам вдалося для самих себе зробити? От коли так було вже так багато, що ви, ну, просто самі були здивовані? Ви знаєте, навіть не скажу. Кожного дня працюємо багато. І дуже дякую, що дівчата долучилися. Це теж, якби, коли отак от велике замовлення, я звертаюся до нашої команди, оце я так ми назвали, жовто-блакитна стрічка, Іри Рябоконь, от там ще у нас четверо дівчат готують, я їх прошу, і вони ще накручують голубці. Ну, то є, тяжко всім, ну, рекорди, щоб сказати, такі, постійно, кожного дня рекорд. Кожного дня це ви себе перемагаєте, так можна сказати. Так, буває тяжко, заморюємося, але ж все одно треба робити. Все одно встали і пішли далі працювати. І тією командою ви це можете робити, такі об'єми. Чи не думали ви якось спростити виробництво, можливо, там механізувати вже на цей період часу? Я вам скажу, все більше і більше розширюється. Так, бо того, що працювали тільки в кухні, мами на кухні працювали, в неї така здорова кухня, ну, вирішили в них вдома це все робити. Так, а потім виселили з гаража
Татовий автомобіль, все винесли і зробили там повністю таку кухню. І там працюємо. Там млинницю поставили, бо готували на плиті. Потім придбали такі млиницю з такими здоровими тенами, хлібопічку докупили здорову. Ну, придбали все, що професіонально таку здоровезну, теж м'ясорубку, бо тато купив 3 штуки мулінекс, вони всі у нас одна за одною лягали, бо вона не витримувала, дуже багато м'яса перемелюємо. На млинці, на ковбаси, оце як почали робити, вони перегрівалися, таку здоровенну професійно взяли. І, ну, тепер вже професійна техніка працює на виробництво, на волонтерство. Так, і багато, багато робимо, так що таких рекордів, щоб сказати. То у вас, значить, кожного дня рекорди, дівчата, так можна сказати? Так, кожного дня працюємо. З 7 до 7, це дівчата приходять на 7 годин, мама встає взагалі в 4 години ранку. Ми приїжджаємо на 6 годин ранку, ну, а дівчата, які вже ходять на роботу, до речі, ми ж, ну, теж платить мама їм кошти, ну, тобто в них до 7 робочий день. Ну, ось так. Дівчата, ось волонтерки, сьогодні були в нашій студії, чудові сестри Альона і Ліля Муха. І така у вас родина, ви одна одній допомагаєте і усією родиною стараєтеся зараз долучатися до такої великої справи. І робите просто, ну, це незвичайна справді родина. Я дуже дякую вам. Передайте вітання вашим батькам. Дякуємо. Тому що це справді те, що вони зараз роблять, і разом з вами це величезна поміч нашим захисникам. І ми всі це розуміємо, і ми вам дуже вдячні за все. Працювали, працюємо і будемо працювати. Разом до перемоги. Так. Ось так. Ну, на тому можна і завершити. Дякуємо вам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дякуємо, що ви нас дивитесь. І ми ще викладаємо наші відео у YouTube, тож це завжди можна теж побачити. До побачення.